Двоє жителів Чорноморська підпалили автомобіль на приватній стоянці. 35-річний чоловік зголосився допомогти 37-річному товаришу за грошову винагороду розміром $200 США. З якої причини фігуранти пошкодили іномарку, поки що невідомо. У поліції встановили, що чорноморці придбали на автозаправці кілька літрів бензину та приїхали в Одесу. Чоловіки вдерлися на приватну територію будинку на Лідерсовському бульварі і здійснили підпал автомобіля Toyota Camry. Toyota чорна. Чорна, да? Яку саме суміш ви підготовили для підпалу? 2 літри бензину, зарані бензину взяли. А де ви його брали? Ну, вже брали. Ну і ззаді облили, отак от виходить. Там вспихнуло ззаді. І все. Після скоєного правопорушники повернулися до Чорноморська, де сховали автомобіль, на якому їздили на, так би мовити, справу. За кілька днів поліцейські встановили місце знаходження правопорушників і затримали їх. Під час обшуків слідчі вилучили речові докази причетності чоловіків до підпалу іномарки, а також наркотичні препарати рослинного та синтетичного походження. Тепер вирішується питання про притягнення їх до відповідальності ще й за наркозлочин. За результатами досудового розслідування, правопорушники оголосили підозри в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу за попередньою змовою, що передбачає частина 2 статті 28 та частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєний злочин їм загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі.